шаришь. Когда шаришь про спорт. Котляр Олександр, 14-й Ярослав Ніколаєв, 10-й Владислав Новіков. І зараз передача на Кадирова. Кадиров! Браво, друзі, браво! Загура, передача Макаренко. Дивіться, зараз на Загурі. Віддав він Загура під ліву ногу. Можна вирішувати! Відкладений фол буде. ФК Фенікс. Можна сказати, що їм не дуже і щастить. Зараз Ананченко. Можна вирішувати! Макаренко з м'ячем. Скрит зараз з м'ячем. Відпасовую, дивіться, поміж... Ні! Олі! Фол. У команди... ЗССП... Блін, сліва. І зараз передача на Котляра. Котляр! Ух, як пробиває, дивіться, парирував. Чем, Андрій Скрит, віддає передачу на Макаренко, є на дальній стійці, зараз Загура, забиває Віталій Загура. Помилився у нас при передачі, можна віддавати ще на дальній стійці, штанга, друзі. Ледь не помилився, зараз Новіком віддає на Ананченко, Ананченко під праву ногу, не під ліву собі підроблю, пробиває, буде кутовий. Зараз буде аут, так. Костенко віддає він передачу все ж таки на Загуру. Загура з м'ячем. Дивіться, зараз могла бути помилка. Черняк, перехоплення. Черняк хотів же стріляти. І забиває Окунь. Друзі, інтрига ще є. Макаренко відпасовує, пробиває. Дивіться, Черняк у ногу влетів. Буде відкладений фол. По одному фолу зараз дає у нас у простій ситуації. І ось тепер Макаренко, подивимось, як він зараз віддає передачу на Загуру. Да. Забиваємо. І Владислав Новіков проти Костенко. Новіков пробиває. Костенко вводить м'яч за Лавський, дивіться тут, яку передачу, друзі, віддає у нас Печенко. Дмитро. Досить непогано, зараз Макаренко. Печенко. Печенко з м'ячем обігрує зараз суперника. Макаренко з м'ячем, можна віддати на Печенко. І забиває Макаренко. Дивіться, Афанасів атакує зараз з Ніколаєвим. Можна віддати передачу на Афанасів. Афанасів з лівої ноги пробує. По 5 фолів, 20 секунд. Атакують уже 2 в 1. І залишилося. Окунь Максим. Окунь буде віддавати передачу. І там Андрій Скрит підстраховує. Владислав Новіков чи заб'є? Так, забиває. Ну, другий гол. У Феніксу виграє команда ЗИСА Співбар. У Феніксу. Що ж, друзі, вітаємо тренера команди ЗСУ «Співбар». Олександр, підкажи, як сьогодні тобі гра команди, перемога досить впевнена над командою «Фенікс». Останні сходинки Суперліги поки що, так, при розіграші. Чи вдається команді грати вже другу, третю гру, так, з новим, з вами тренером і так далі? Чи виконують вони ваші настанови? Ну, сьогодні нам було немножко полегче, уже сьогодні був більш оптимальний состав, чим в першій нашій грі. Вот, в принципі, ребята у нас сьогодні грала перша четверка, та, яка достатньо багато ми там з нею працювали до цього в інших командах, тому, понятне діло, що требування, вони їх знають і виконують їх, відповідно. Ну, вторая четверка, поки ще чуть-чуть тяжело нам це дається, але через тренувальний процес ми вже працюємо. 3 недели з командою, поэтому потихоньку приходимо к тому, що нужно. Як взагалі по грі сьогодні вам суперник ФК Фенікс? Що скажете про них? Пару слів як команду? Команда Фенікс, ну, ми теж смотрели там, як вони грають. Вони, в принципі, достатньо така дисциплінована команда.
Вот, и мы к этому готовились, то есть ребят предупреждали об этом, что команда такая много забивает, все время на контратаках пытается поймать, то есть и играет, вот даже вот счет уже там большой, но они играют от первой минуты до последней в тот футбол, который они как бы проповедуют, да, вот такой от обороны и быстрой контратаки. То есть мы об этом разговаривали перед игрой, мы к этому готовились. Ну, останнє питання. На яку гру ви будете налаштовуватись по-особливому? Можливо, із суперників когось в Суперлігі є у вас зуб або бажання дуже зіграти з ними? Зуба нету. Будемо настраюватися на всіх суперників одинаково. Ну, там, може, з Донбас-Енерго там буде нам поінтересніше зіграти. Там у нас грає капітан команди, який у мене був в Атлетиці. Будемо його немножечко бити. Степаненко, ви маєте на увазі? Сергій. Привіт йому большой передаю. Тобто дербі у нас буде між тренером та Сергієм Степаненко. Да. Добре, дякую вам, удачі в наступних матчах. Ну і Олександр Котляр, вітаю тебе, Олександр. Сьогодні не можу привітати з перемогою. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі ваш суперник сьогодні з ЗСУ «Співбар» і як тобі взагалі гра сьогоднішньої команди твоєї? Суперник, слава Богу, зібрався, да. Ми все-таки дали їм шанс зібратися, показати свою настоящую силу. Досить добре зібрали. Да, інші, взагалі не хочуть на вечір грати, типа тільки на утро, у нас же суперліга утром, да. То нам і різниця, нам сильна команда хочеться грати, а не просто, що приїхало 4 чоловіка, і ми їх там типа завозили, і ми молодці. Команда, ну, молодці, у нас не зібралася сьогодні команда, вже ж все-таки літо почалось, да, відпуска. Поламався. Є проблеми, да, зі збором. Так що у нас, бачите, от, а ми не зібралися, називається. То зробили таку поступку своїм опонентам і сьогодні поплатились за неї. Рахунок по грі, рахунок не по грі, що скажеш взагалі? Ну, конечно, по темпу гри? Звісно, рахунок по грі може трошки менше, ми повинні пропустити. Може десь там ще забити, бо були виходи один в один, да, трошечки десь нам не повезло, десь майстерства не вистачило. Так, да, має цей рахунок по грі. Саш, ну як настрій взагалі на наступні матчі? Сюди, наша команда завжди грає на побіду, тому завжди будемо грати на побіду така. Добре, я вам бажаю перемог, тому що вже пора. Шаришь. Когда шаришь про спорт.